Доброго дня, шановні підписчики та глядачі мого каналу. Пропоную вашій увазі весняне внесення гербіцидів в промисловому садку. Зараз ми працюємо з трактором Фотон. Вносимо гербіцид бакову суміш метрібузін плюс атаман. Атаман – це гліфосат. А метрібузін – це зінкор, адвокат, є багато назв, але діюча речовина метрібузін 700 грам на кілограм. От. Це перше внесення гербіцида в цьому році. Кінець березня. У нас було досить прохолодно, але на сьогодні передають плюс 18, так що рішили почати вносити. Основна умова для внесення метрібузіна – це вологий ґрунт. У нас ґрунт зараз вологий, земля сира, тобто цей ґрунтовий гербіцид утворює плівочку на поверхні ґрунту. От. Атаман додаємо для того, щоб знищити ті буряни, які вже почали проростати. Бачимо, у нас ось молочай, осоти, ось будра плющовидна, що у нас ще з бурянів є. Кульбаба, ось ярутка польова, пастуша сумка. От. Бачимо багато моху на землі. Це говорить про те, що вже декілька років гербіцид вносили. Ось можна бачити якість обробки. Бачимо, буряни мокрі, покриття листа добре, суцільне покриття листа. Подивіться на штамби, бачите, гербіцид потрапляє на штамби, тобто десь сантиметрів 15-20 від поверхні ґрунту штамб мокрий. І ось зверніть увагу на краплинну, капелька ось лежить, у нас 16-та капля садова. Бачите, вона вся з цієї сторони, де працював трактор, вона волога. Це говорить про те, що перекриття, тобто гербіцид потрапив не тільки на половину ряда до дерева, але є перехльост невеличкий, сантиметрів 10-15. Це дуже добре. Для того, щоб якісно зробити оприскування, треба, щоб було перекриття, щоб трошки задувало гербіцид на ліву сторону. Тоді у нас по центру ряда не будуть рости буряни. От. Щітки ми тримаємо на висоті 15-20 сантиметрів від землі. Зрозуміло, що земля не рівна, десь трошки грає, плюс-мінус. От, основна умова для внесення ґрунтового гербіцида – це сирий ґрунт. Для внесення атамана – це висока температура повітря і відсутність вітру. Зранку у нас вітру не було, був штиль. Я сподіваюся, що десь до 9-ї години ранку сильного вітру не повинно бути. От. Сад 13-го року садіння. Підщепа ММ-106. Тут, де ми знаходимося, сорти Лігал, Флоріна і Джона Гольд. Що ще можна сказати? Дуже якісна можна обробити гербіцидами садок, якщо є декілька умов. Перша умова – це наявність толкового тракториста, який слідкує за технікою, дивиться, щоб ніде не текло шлангів, щоб не задувало розчин на дерево, на гіляки. Якщо вітер сильний, він зупиняється, не працює. Тобто потрібен думаючий, розумний тракторист, і завжди агроном має контролювати внесення. Налаштування оприскувача ми робили на логістичній площадці біля бази, на рівні землі. Слідкували, як дують форсунки. От, налаштували оприскувач, заправили. Маточний розчин готовили в двох окремих відрах. Спочатку вилили атаман. Набрали півбака води, виляли атаман. Тоді добрали до повного бачка і вилили розчин метрібузіна. Він у нас йде в гранулах. Попередньо я його розчинив у відрі, розколотив, і такий маточний розчин, як молоко, вже виляв
в оприскувач. Весь цей час в оприскувачу працювала мішалка, тобто розчин весь час перемішується. Так, ну ось, в принципі, і все. Основні моменти я розповів. Ось ви можете подивитися, як іде трактор. А, ще важлива умова, щоб щітки були максимально широко розставлені. Оці жовті щітки, під якими форсунки працюють, вони у нас періодично торкаються дерев. Тобто, якщо цього не робити, якщо вужче ставити щітки, то оприскування буде неякісне. От. Звичайно, в таких умовах складніше їхати трактористу, бо він їде впритик, торкається періодично щітками. Але якість оприскування буде висока, якщо щітки широко розставлені. Так, щось там трапилось, поправляє щітку тракторист. Видно, заїдає пружина. Щось, видно, не так пішло. Бачите, по ходу регулює. Дуже важливо садити при посадці саду, дотримуватись відстані між рядами однакової. Тобто, якщо скрізь 4 метри, то дуже зручно працювати. Якщо посаджено неякісно і ширина ряду скаче, десь 3,60, десь 3,80, десь 4,20, то, звичайно, в таких умовах якісного внесення гербіцидів не може бути. Лишаються огрехи, ростуть бур'яни. От. У нас, бачите, була проведена обрізка, гілки подробили в міжрядях косаркою. Потім пройшли люди, додатково, які гілки полишались під деревами, поскидали на один валок, додатково ми їх подробили. І тепер у нас ситуація досить непогана. Так, ну, в принципі, це все, що я хотів розповісти. В кого будуть якісь запитання, задавайте. Не забувайте ставити пальця вгору, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляди. До побачення.